Рішення Політбюро від 17 вересня 32-го року – видворити кореспондента Рія Клейман за цілком сфальшовані статті про заколоти та голодні бунти. Кілька місяців тому я бачила, як діти в селах України їли траву. Крадіжка кількох качанів колгоспної кукурудзи карається смертю. Саме у такий спосіб підтримується закон і порядок серед голодуючих селян. Ви не хочете, щоб про це довідалися за кордоном. Усе, чого я прагну, це аби читачі Телеграм самі судили, чи написала я правду. Одна з речей, які мене вразили в процесі дослідження преси того періоду, ви розумієте, наскільки все змінилося і наскільки залишилося таким самим.